У державному кадастрі відсутні, увага, понад 4 мільйони гектарів землі. 4 мільйони гектарів землі. Про це стало відомо після запуску інтерактивної супутникової карти, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Міжнародна компанія EOS Data Analytics, яка спеціалізується на аналітиці супутникових знімків, визначила фактичний розмір сільськогосподарських угідь України. До прикладу, площа посівів ріпаку, в народі кажуть рапс, в Херсонській тій одній області понад 130 гектарів. Це на третину більше, ніж є в офіційному земельному кадастрі. І тут якраз, пан Володимир, я вам задаю питання. А чи не вигідний такий бардак, що земля не є товаром і не треба за неї платити реальні гроші, власне, тим вітчизняним латифундистам, які мають на 49 років під якимись фіктивними договорами не знати, яким нотаріусом зареєстрованим, не знати, які, куди, кому йдуть ті податки, з пайовиками взагалі там за два міські дерті вони домовилися. І таким чином вони теж виснажують землю, не гірше якоїсь там Монсанто корпорації, і теж гербіциди, і теж не дотримуються сівозмін. Ну, одним словом, гроблять чорнозем олійними культурами, ну, наприклад, рапсу там, чи соняшника, і при тому безкарно. Дивіться, те, що бардак зараз, да, це дуже погано, тому що хтось цим користається. Ось, але якщо в цьому, в умовах цього бардака запровадити ще й ринок землі, мені здається, це буде ще гірше. Тому що піде хтось на когось. От, наприклад, в українській історії було, що за землю один другого вбивали, брат на брата йшов. Не буде співпадати те, що по факту, і те, що в кадастру. Хтось прийде з документами, що це моя земля, а хтось на ній вже, наприклад, господарює. Кому вигідний бардак в державному кадастрі? І підуть сусід на сусіда, розумієте, навіть під час, навіть якщо там і такого, скажімо, на даному участку бардака не буде, але, скажімо, коли почнуть ділити ту межу. Або хтось, наприклад, захоче взяти свій пай, який в центрі поля. Як він туди буде добиратися своєю технікою? Там же має бути тоді якась дорога прокладена. А той, по чийому паю будуть прокладати цю дорогу, він може не погодитися. То значить, таки треба, мораторій ці питання не вирішують, таки треба земельне законодавство, треба ж закон про землю? Абсолютно, треба закон про землю, але до цього треба оце владнати, раз. Це краще всього законом владнати? Щоб те, що у людей на руках, да, документи на пай, те, що в кадастрі, і те, що по факту, воно співпадало. Щоб не було такого, що якісь землі гуляють, десь якісь накладки. А коли супутник сфотографував, пай на пай, знаєте, виходить. Тоді, щоб не було цих конфліктів, ну, потенційних. Пане Олеже. Раз. Потім інші речі, да, інші речі. Потрібні закони врегулювати. От ви казали, що виснажують землю. Значить, потрібно врегулювати. Як, щоб була, ну, вони ж мільярдери, ті всі латифундисти вітчизняні. Що їм купити, якогось інспектора земельного чи екологічного? Якось на законодавчому рівні сівозміну прописати. Да? Ну, для того, щоб якісь якості... Частина землі має в парі відпочивати. Як, да, якості землі, щоб вони зберігалися. Да? От є ж визначають земля, наприклад, в гарному стані, ця в гіршому стані, ця ще, а та вже гине земля. От туди напхали стільки хімікатів, що вона вже, ну все, да? Тобто тут треба якось визначити, щоб не можна було переходити ту межу, після якої земля вже буде просто пропадати. І багато-багато інших питань. Цього в нас поки що немає. Пане Олеже, ну, запитання в розвиток цієї теми. А чи не здається вам, що, ну, ви як політолог мали би відповісти якось на це більш конкретно, що частину тих мітингувальників, так званих аграріїв, які змагалися, ми бачили, патиками там під Верховною Радою, що частина тих так званих аграріїв, які не знають, що таке працювати на землі з ранку до вечора, хоча б один день попрацювали, що вони проплачені, власне, тими вітчизняними латифундистами, яким вигідний такий бардак в кадастрі, відсутності земельного банку, відсутності закону про ринок землі. Ну, я таких тонкостей точно не знаю. Я могу сказать, что участники, если это... А чему они безкоштовно и шли экстремально так? Ну, бесплатно никто не идет. Я имею в виду, что нацкорпус имеет финансирование, и он руководствуется интересами определенных представителей власти, которые... Так это же не политический пиар, там один одному лоби проломали, 19 потерпели стороны полиции и двое стороны митингувальники. Да, такая цена вопроса, значит, такая установка была для этой картинки, которая... До речи, до уваги вас обох, я хотел бы зауважить. Вот вы подивіться, была такая заява, причем такая достаточно резкая заява американского посольства
про те, що буцімто от 19 поліцейських побито, двоє мітингувальників, це неприпустимо, ми глибоко стурбовані, ще там глибоко стурбовані і тому подібне. А коли були тисячі потерпілих, в 14-му році на Євромайдані, коли були сотні, понад сотню загиблих, вони казали, що це торжество демократії.